Як визволяли Андріївку, унікальні кадри боїв за населений пункт оприлюднила третя окрема штурмова бригада. Відео знято від першої особи бійцем, який брав участь у визволенні населеного пункту. Під час бою супротивник здійснював мінометний обстріл. Снаряди розривалися практично біля українських штурмовиків. Давай, виходи, я краю. А де підвал? Там підвал. О, тут нора. Тут труп. Просуваємося до будинку. Ого. Ззаді нас якраз. Оп-оп. Грубий? Да, ти. Це прямо перед нами впало? Це прямо перед нами? П'ятеро людей поранені через російський удар по Харкову. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синьогубов. Окупанти завдали 5 ударів ракетами С-300 по Холодногірському району. Стан потерпілих легкий і середньої тяжкості. Загрози їхньому життю немає. Усі екстрені служби зараз ліквідовують наслідки влучань. Тим часом у російських пабліках викладають відео з Білгородської області. Звідти загарбники запускали ракети. Ймовірно, саме цими ракетами поцілили по Харкову. Арешти до 13 листопада без права на заставу. Нестора Шуфрича відправили під варту. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд Києва. Одразу після оголошення рішення на одіозного політика вдягли кайданки. П'ятниця для нього видалася жвавою. Із самого ранку до його маєтку у Козині несподіваним візитом завітали працівники СБУ і проводили обшуки майже до самого початку судового засідання. Вже у залі суду Шуфрич відповідав на запитання преси і розповів, навіщо йому трофеї Російської імперії. З усіма подробицями Лідія Середюк. Із помешкання одразу в суд. Після кількагодинних обшуків Нестора Шуфрича доправили до Печерського райсуду. І за цими дверима обирають запобіжний захід. Але преса в коридорі. Засідання закрите. На цьому наполягали прокурори. Кажуть, у матеріалах справи є державна таємниця, яку на загал розголошувати не слід. Наявна інформація щодо діяльності осіб розвідувальних підрозділів України. Небагатослівно, але сторона обвинувачення таки відповідає, як запобіжний захід просить для Шуфрича безальтернативний арешт. Перед судовим засіданням підозрюваний у державній зраді і водночас чинний народний депутат охоче спілкується з журналістами, яких у приміщенні суду десятки. Деякі зустріли Шуфрича із палкими емоціями. Кошельник дивись, от журналісти, подивіться на мене. У мене слів і питань нема. Я просто хочу зробити отак. Серед перших і найгарячіших запитань зв'язки Шуфрича із колишнім регіоналом та заступником секретаря Ради нацбезпеки та оборони у часи Януковича Володимиром Сівковичем, що разом з іншими поплічниками Кремля втік до Росії у 2014 році. Адже за матеріалами справи Шуфрич тісно співпрацював із ним і виконував вказівки, а саме систематично поширював у медіа проросійські наративи. Втім, Шуфрич знайомства із агентом ФСБ тривалістю у 20 років не приховує і пригадує, коли востаннє спілкувалися. Після війни я з ним зв'язок не підтримав. Терміни які? Що? Після війни, це тобто який період? Ну, 24 лютого минулого року. А до цього з 14-го? Я з ним спілкувався, я це ніколи не приховував. Про колекцію кітелів, медалі із двоголовими орлами, документи ветерана Збройних сил і чимало інших речей часів Російської імперії та Радянського Союзу, які знайшли під час обшуків, Шуфрич розповідає так. Це були предмети часів до радянського періоду. Тобто це не російська сьогоднішня, а медалі, які вам показали, то це були медалі до 75-річчя перемоги над фашизмом. Я не розумію, в чому там кримінал. А стрічки, це були стрічки з ордена слави. До речі, мундір. Мене поруч з мундіром показали вам, не просили сфотографуватись. Там мундир був генерал-майора. Кавалера ордена Леніна, кавалера ордена Червоного прапору і двох орденів Червоного прапору, двох орденів Великої Вітчизняної війни і ордена Красної Зірки. Знаєте, чий це мундір? Це мундір генерал-майора, бойового. Прадіда моєї дружини. Прадідом своєї дружини я пишаюсь.
і завжди його ордени будуть в нашій родині, як і його мундир. Крім таких артефактів, як каже підозрюваний, правоохоронці оприлюднили документ часів 2014 року, де стоять підписи Шуфрича та Медведчука. А йдеться там про формування сепаратистської влади у Донецькій та Луганській областях, щоб утворити так звану автономію. Фактично добровільно віддати ці території ворогу. 1 липня ми мали їхати в Донецьк з Кучмою, з Хаді Телявіні, послом ОБСЄ, з послом Російської Федерації. Михайлом, забув прізвище. І я думаю, що восени все би закінчилось. І вони просили, реально просили чотири речі. Це погодження кандидатури губернатора з обласною радою, погодження кандидатури керівника МВС і керівника прокуратури. Ні про які інші органи не йшлося. І вони просили можливість використати російську мову на своїх територіях. Вони ще мали таке романтичне побажання називатися краєм. Ми сказали, що це неможливо, але враховуючи, що вони це просили, ми це відобразили в довідці для ОБСЄ. Це була довідка для ОБСЄ. А ще у фігуранта запитали, якщо буде ув'язнення, то чи очікувати такого ж сценарію, як із Медведчуком, колишнім однопартійцем та соратником Шуфрича. Його після арешту обміняли на українських захисників і відправили до Росії. Я ніколи не буду просити мене на когось десь міняти. Я абсолютно переконаний в абсурдності звинувачення, абсолютно переконаний. Коли зайшов суддя, двері для преси зачинили і близько 3 годин розглядали справу у закритому режимі. Рішення оголосили уже в присутності медійників. І з нього стало зрозуміло, що після суду Шуфрич поїде не додому. Взяти підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича під варту в залі суду. В порядку частини 2 статті 482. Прим. 2 КМ процесуального кодексу повідомити голову Верховної Ради України про застосування відносно підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича. Забіжу заходу і тримання під вартою. Посеред судової зали на Шуфрича одягли кайданки і у супроводі конвою повезли до СІЗО. Його адвокати уже заявили, що подаватимуть апеляцію. Нині ж одіозного політика арештували без альтернативи внесення застави. Лідія Середюк, Орест Пона, 5 канал. Білий Дім підтвердив зустріч президентів України та США. Вона відбудеться 21 вересня, заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. Володимир Зеленський та Джо Байден поговорять після участі в заходах тижня високого рівня Генеральної асамблеї ООН. Це буде вже третя зустріч обох лідерів. Вона відбуватиметься в той час, коли Росія шукає підтримки у Північної Кореї для продовження війни. А українські війська ведуть контрнаступ, зазначив Саліван. Він також оголосив, що на початку наступного тижня відбудеться чергове засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн».